Міжнародні перегони «Слимаки» відбулися в британському Норфолку. У перегонах взяли участь 150 равликів. Турнір проводять від 1960 року. Молюски викладають на звичайному столі, а далі вони повзуть на випередки. За равликами, за цими перегонами є переможець. Він отримує листя салату, фаршировані зеленню. Цьогоріч такої честі удостоївся чемпіон 2017-го равлик Ларі.